Внаслідок удару по штабу вагнерівців у Попасні знищено понад сотню російських злочинців, в тому числі заступники керівника приватної військової компанії Євгена Пригожина. В ефірі національного марафону це допустив голова Луганської військової адміністрації. Сергій Гайдай каже, що сам особистий кухар Путіна швидше за все залишився живим при цьому. Поки що деталі не будемо озвучувати, але якщо врешті-решт виявиться, що більше 100 вагнерівців з керівного складу загинуло, ну це для нас вже не буде новиною. На жаль, скоріш за все, саме з приводу кухаря, то ми, напевно, нас не порадують, не буде такої чудової новини. Але заступники... Так, і ціпра більше 100.